Люди все пам'ятають, вони запитають, де ти був 24-го? І ключовим насправді тоді була 24-го плюс 2 тижні. Де ти залишився? Що ти робив? Чи втік ти, став частиною прапороносного батальйону «Монако» чи «Відень»? Чи ти залишився в Україні, в Києві або в своїх округах? Чому це питання зараз не підіймається? Багатьом треба буде відповідати на запитання, незручні запитання, після нашої перемоги. Як відбулося так з Херсоном, як відбулося з Антоновським мостом, як відбулося в інших територіях, де почали заходити росіяни? Ми будуємо нову Росію, чи от що зараз відбувається? Я точно не хочу жити в Росії або в країні на кшталт Росії.